вечора, шановні миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Веня Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Вперше в Миколаєві організували зустріч військових психологів з капеланом США Робертом Гіксом. Мета – допомогти військовослужбовцям адаптуватись після війни. Безумовно, війна дуже впливає на військовослужбовця, як і в його стосунках всередині родини, в своєї, як в його колективі, куди він повертається після виконання завдань. Тиждень безпеки дорожнього руху триває в Україні. Миколаївські правоохоронці організували низку заходів, до яких долучились і школярі. Як ми знаємо, к сожалению, дуже часто случаються аварії на дорогах. Я сторонник того, щоб їх стало як можна менше. Сьогодні відзначають Всесвітній день студента, яку святкову програму підготували цього разу у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Далі у випуску. Нам треба тут і зараз вирішити, хто посяде у залізний трон. Обласне комунальне підприємство «Миколаївський міжнародний аеропорт» отримало сертифікат авіаційної безпеки. Про це йдеться на офіційній сторінці Facebook. Документ підтверджує здатність підприємства забезпечувати належний рівень захисту цивільної авіації від актів незаконного втручання та відповідність служби авіаційної безпеки підприємства вимогам законодавства України в цій сфері. Сертифікат не підлягає передачі і дійсний до 17 листопада 2018 року. Ритуал оморячення та складання клятви морського піхотинця. Саме так вперше відзначили професійне свято курсанти профільного факультету військової академії в Одесі. Віднедавна підготовку морських піхотинців почали здійснювати на профільному факультеті військової академії в Одесі. Курсанти, що були зараховані до взводу морської піхоти, успішно пройшовши смугу перешкод, у день свого професійного свята долучилися і до флотських традицій. 32 курсантів першого, другого та третього курсів факультету вишикувалися на борту навчального катера «Чигирин». Будь-які урочисті військово-морські заходи розпочинаються із вшанування пам'яті загиблих моряків на зовнішньому рейді Одеської акваторії. У житті кожного військовослужбовця є визначні моменти, котрі закарбовуються у пам'яті назавжди. Саме такою яскравою миттєвістю для майбутніх морських піхотинців став ритуал уморячення. Я моряк! Процесом оморячення керував заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контр-адмірал Олексій Неїжпапа. Це дні подій, вони вже з сьогоднішнього дня в нашій флотській родині. Море це їх прийняло, і тому воно буде оберігати і подалі. Підтримали у такий важливий день курсантів старші товариші та викладачі. Микита Вітик свого часу проходив службу у селищі Перевальному в Автономній Республіці Крим, потім у Миколаєві. А нині навчає майбутніх морських піхотинців. Долучився до морських традицій і наймолодший учасник події – син Микити Анатолій. Я це бачу на власні очі, вже не перший, сам оморячувався. Тому знаю, що це таке, і вважаю, що це дуже, дуже такий момент, який треба запам'ятати. Я вважаю, що вони запам'ятають цей момент. Кожен курсант отримав відповідне посвідчення із зазначенням координат проведення ритуалу уморячення і, звісно, яскраві емоції на згадку. Владислав родом з Луганщини. Стати морським піхотинцем його надихнув приклад рідних і друзів. Захотів захищати свою землю, батьківщину. Я хотів щось серйозне, у мене брат служив. І це є друга складова, щоб отримати чорний берет. І ми випили сьогодні 700 мл води, соленої, холодної, але це цього стоїть. Урочисті заходи продовжилися біля причальної стінки Західної військово-морської бази. Присутні поклали квіти до пам'ятної дошки українським морякам, які загинули у ході виконання завдань антитерористичної операції на сході України. Саме біля світлин загиблих бойових побратимів курсанти склали клятву морського піхотинця. Клянусь. Ще навчаючись кілька років тому у Луганському військовому ліцеї, Владислав зробив свій життєвий вибір. У мене був свідомий вибір.
Я ще коли навчався в ліцеї, я ще сюди хотів поступити. Флотська родина стала цього дня не лише більшою, а й міцнішою та сильнішою. Адже за умов збройної агресії Росії ці хлопці свідомо обирають професію захисника батьківщини – військовослужбовця Збройних сил України. А на сході України не вщухають ворожі атаки. Особливо активно бойовики порушують мирні домовленості саме вночі, повідомляють у штабі АТО. Незаконні збройні формування продовжують обстріли майже на всіх напрямках. На Луганському напрямку епіцентром бойового протистояння стала Світлодарська дуга. Ворог з невеликими перервами близько 3 годин обстрілював наші оборонні укріплення з 82-мм мінометів, гранатометів, кулеметів та озброєння БМП на підступах до Луганського. Загалом було випущено понад 90 мін. Також проросійські найманці не припиняли провокувати наших військових зі стрілецької зброї, особливо в районі Кримського. На Донецькому напрямку найбільш неспокійно на Приазов'ї. Грубо порушуючи мінські домовленості, ворог застосував артилерію калібру 152 мм поблизу Водяного. Зі 120-мм мінометів бив по захисниках Павлополя і Широкиного. Під гранатометний вогонь потрапили опорні пункти біля Новотроїцького, а під кінець доби обстріл з великокаліберних кулеметів витримали захисники Старогнатівки. Загалом протягом доби окупанти 22 рази порушили режим тиші. Ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше організували зустріч військових психологів з капеланом ВПС США. Доктор Роберт Гікс розповів, що таке моральна травма війни, внаслідок чого вона з'являється та як допомогти військовослужбовцю впоратись з нею. Повертаючись з гарячих точок, військовим складно адаптуватися у соціумі, розповідає організатор заходу Євген Мінін. Він капелан, постійно спілкується з військовими, знає, як війна вплинула на їх життя. Священнослужитель наголошує, іноді однієї відвертої розмови достатньо, щоб людина повернулася до нормального життя. Це робота психологів, це робота капеланів, це робота всього общества. Общество должно быть готово принять этих людей, которые вернулись с войны. Именно непонимание того, кто был на войне, приводит к тем трагичным случаям, которые иногда случаются. Роберт Гікс – каплан військово-повітряних сил США. Має ступінь з психології, теології та національної безпеки. Не з чуток знає, що таке війна, брав участь у бойових діях в Перській Затоці. Спеціаліст з питань травматичного стресу та релігійного екстремізму. Вважає, що допомога у подоланні наслідків війни потрібна не тільки військовим, а й їх сім'ям. Солдат очікує, що він повернеться додому та знайде дружину і дітей такими ж, як він залишив. But the nature of war, such as it is, але природа війни по суті своїй says that war changes both ends of that. Каже, що війна змінює обидві сторони. The wife and family, дружину і сім'ю, and the soldier, також солдата. На тренінгу Роберт Гікс розповів про свій досвід спілкування з солдатами, у яких посттравматичний стресовий розлад. Люди в цьому стані знаходяться у постійному конфлікті зі своєю совістю, розповідає психолог. Причина цього – війна. My country, war is sometimes measured by politicians, by dollars. Що ж таке війна? Іноді в моїй країні війну зміряють кількістю потрачених доларів. The cost of war is how many dollars or how much money we've spent. Ціна війни – це скільки доларів або скільки грошей ми потратили. But the real cost of war is people. Но настоящая, реальная ціна – це люди. Гості заходу, військовослужбовці, уважно слухали капелана. Серед них Олексій Гаркуша. Чоловік вважає, що такі заходи варто організовувати частіше, адже це допомагає бійцям підвищити моральний дух та позбутися негативних думок про війну. Безумовно, війна дуже впливає на військовослужбовця, як і в його стосунках всередині родини своєї, як в його колективі, куди він повертається після виконання завдань. Здебільшого впливає, безумовно, негативним чином. Поза як людина повертається, багато хто вірно каже, що людина повертається іншою звідти. Людина певною мірою втрачає авторитети, якісь моральні орієнтири. Капелан військово-повітряних сил США вже відвідав Київ, Запоріжжя, Дніпро. Миколаїв – останнє місто, де він провів тренінг. Незабаром професор психології повернеться до Сполучених Штатів. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
В Україні, а зокрема і на Миколаївщині, триває тиждень безпеки дорожнього руху. Патрульна поліція організувала низку заходів, спрямованих на попередження ДТП. Сьогодні до акції долучилися і школярі. Школярі намалювали спеціальні плакати та показували їх водіям. Місцем для агітації вибрали нерегульований пішохідний перехід на перетині Адміральської та Соборної. Я вирішив прийняти участь в цій акції, тому що на цій неділі проходить неделя за безопасное движение на дорогах. А, как мы знаем, к сожалению, очень часто случаются аварии на дорогах. Я сторонник того, чтобы их стало как можно меньше. Діти, вам є що сказати водіям в такому разі? Будь ласка, будьте уважні та дотримуйтесь правил на дорозі. Ну, сейчас очень много ДТП, аварий. Я хочу просто, чтобы было меньше всяких аварий и все придерживались правил дорожного движения. Паралельно співробітники патрульної поліції роз'яснювали водіям, яку відповідальність вони нестимуть за правопорушення на дорогах. Я вам хочу сказати, водії бувають різні, бувають водії, які покладисті, розуміють, що вони порушили правила дорожнього руху, реагують на це адекватно. Таким водіям ми робимо усне зауваження або описуємо попередження і випускаємо далі. Водії, які не розуміють, що вони порушили правила дорожнього руху, ми вимушені виписувати адміністративну постанову, щоб якось їх привлекти до адміністративної відповідальності. Також водіям видавали буклети, на яких зображені найпоширеніші порушення ПДР. Всеукраїнська акція «Тиждень безпеки дорожнього руху» триває з 13 по 19 листопада. Сьогодні ми вийшли з дітьми, з учнями школи номер 60 Миколаєва для того, щоб закликати водіїв і щоб вони зрозуміли, що вже діти виходять на такі заходи для того, щоб привернути увагу до того, щоб водії були уважні та обережні. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Інтелектуальні вікторини, танці, загадки та ігри. Саме у такому форматі відбулась зустріч миколаївських рятувальників із вихованцями дошкільного навчального закладу номер 59. Головна мета візиту надзвичайників – познайомити малечу з основними правилами безпеки. Особливу увагу приділили причинам виникнення лісових пожеж і правильному поводженню із небезпечними предметами та речовинами. Щоб діти не нудьгували, рятувальники підготували тематичні ігри та конкурси. Діти пригадали, як себе правильно поводити з небезпечними речовинами, з задоволенням грали в рухливі ігри, відгадували загадки. Загалом свято пройшло в радісній, веселій обстановці. Разом із дітьми у конкурсах брали участь і дорослі. Як вихователі дошкільного дитячого закладу, так і батьки зазначають, подібні заходи позитивно впливають на дітей, а завдяки ігровій формі корисна інформація закарбовується у пам'яті надовго. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському зоопарку відбулася щорічна звітна конференція Української асоціації зоопарків та акваріумів, що обговорювало керівництво звіринців далі у відеоматеріалі. Члени Української асоціації зоопарків та акваріумів зустрічаються на конференції четвертий рік поспіль. Мета – налагодити співпрацю та обмінятися ідеями. Ми хочемо поділитися друг з другом о тих каких-то зданиях, сооружениях, которые были построены за этот год, вот, обменяться информацией по размножению животных. В общем-то, чисто рабочая обстановка, и очень важно, когда люди собираются, ну, хотя бы раз в год все вместе. Серед 30 учасників конференції і генеральний директор Київського зоопарку Кирило Трантін ділиться, не пропускає жодної зустрічі з колегами і завжди повертається з новими ідеями та планами. После конференции просто укрепятся наши связи. Мы на таких конференциях всегда обсуждаем вопрос обмена животных, потому что зоопарки – самый простой способ изменения коллекции – это попросить другого зоопарка что-то в себе в коллекцию. Естественно, надо делать это по бартеру, что-то отдать взамен. І від цього посетителі на наступний рік відвідують нові експозиції. Цього разу зустріч керівників зоопарків України відбувається саме у Миколаєві не випадково. Адже в установі завершилися ремонт приміщення для слонів та будівництво жирафника. Це найвисокі животні в світі. Естественно, и это уже накладывает свой отпечаток на само здание. То есть здание
высокая, именно связана с тем, что такие вот жить такие животные. У нас были и зарубежные коллеги, и они, в общем, высоко оцінили наше здание. Наступна конференція Української асоціації зоопарків та акваріумів відбудеться за рік. Але звіринець, який прийматиме гостей, ще не визначили. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урочисто відкрили всеукраїнську краєзнавчу конференцію «Мій рідний край, моя земля» очима сучасників. Учасники з'їхались із 15 областей. Конференція відбувається вже восьме. Мета заходу – активізація туристично-краєзнавчої та пошуково-дослідницької діяльності в навчальних закладах. Краєзнавчі конференції проводяться в 4 областях України. Миколаївська конференція, вона виросла із обласної регіональної конференції і стала всеукраїнською, і охоплює вона широкий спектр краєзнавчих досліджень. Є таке слово комплексно підходить до напрямів краєзнавчих досліджень. Краєзнавча конференція дозволяє учням дослідити історію свого краю та своєї малої батьківщини. На меті ця конференція ставить науковий розвиток наукових творчих здібностей учнів, розвиток пошукової діяльності. На цій конференції учасники діляться своїми науковими надбаннями, вони отримують досвід спілкування, вони отримують досвід захисту своїх робіт. Учасники конференції захищатимуть свої дослідження у секціях «Культура рідного краю» і «Музейна справа», «Історичне краєзнавство», «Географічне краєзнавство» та «Геологія», «Археологічне краєзнавство», «Екологія» та «Етнографія». Анна Сіра з міста Гнівень Вінницької області у конференції участь бере вперше. Темою своєї роботи обрала музичну школу, в якій навчається. Я буду розповідати про музичну школу, яка цього року відзначала 30-літній ювілей. Я навчаюся в музичній школі і також цього року буду випускатися з двох відділів – фольклорного та струнного. Я дізналася, що мені робило дуже багато моїх родичів і вся моя родина. Мені була цікава культурологія нашого міста. Загалом до участі в конференції було подано понад 200 робіт. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві урочисто відзначили День працівників сільського господарства. На свято завітали 400 аграріїв з усіх районів області. Миколаївщина може пишатися своїм потужним аграрним комплексом, адже саме наша область забезпечує 10% всього експорту країни та 30% наповнення державного бюджету. Это 4000 сельскохозяйственных предприятий, это предприятие, это сектор, который обеспечивает поступление в местные бюджеты, оплаты за землю и за аренду земли. Это предприятие, которое взяли на себя ответственность за социальное развитие села. Володимир Задорожний з Вознесенщини. Понад 20 років займається аграрною справою. Вирощує зернові культури та овочі. Підприємство Володимира створило для селян 50 робочих місць. Мої батьки були аграріями, і ми вже якби прийняли їхню, взяли естафету їхню в сільському. В селі родилися, в селі виросли. Нас влаштовує наша робота, нас влаштовує наші можливості. А Юрій Курмишкін за першою освітою юрист, але з дитинства мріє стати аграрієм, тому здобув другий відповідний диплом. І вже 12 років працює в сільськогосподарському секторі. Тому що хліб – цьому голова, і наше село сьогодні кормить нашу Україну. Як ми бачимо за останні років 5, по Миколаївській області 40% бюджету, наповнення бюджету всіх рівнів – це є аграрії. На сьогоднішній день кожен із нас їсть буханку хліба, їсть м'ясо, сало – це продукт вирощення наших людей їхніми руками. 80 присутніх працівників агропромислового комплексу нагородили грамотами та подяками. Продовжилися урочистості виступами творчих колективів. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відзначили Всесвітній день студента. В рамках свята у виші влаштували урочистості та нагородили найкращих. Участь у традиційному святі взяли 42 студенти з 8 університетських факультетів, а також Інституту історії та права і коледжу. Конкурс відбувся в 9-те. За словами організаторів, це можливість долучитися до студентської спільноти у всьому світі. Останнім часом захід став своєрідним змаганням гумору і кмітливості. Це свято набирає такого гумористичного характеру, креативного характеру.
змісту. Це, очевидно, природна реакція на те, що серйозні лекційно-практичні заняття, вони поєднуються з такими емоційними сплесками, і це дуже потрібно. Люди молоді, живі. Позмагатися за звання найкращих – задача не з простих. Щоб взяти участь, необхідно було надати документи експертній комісії, яка й приймала подальше рішення. Студенти кажуть, бажаючих було чимало – більше сотні. Але рівень конкуренції досить високий, тому пощастило небагатьом. Адже для перемоги недостатньо мати тільки досягнення у навчанні. Достатньо, звісно, мати громадську діяльність, тому що на сьогоднішній день громадяни – це дуже елітні студенти. І, звісно, научну діяльність, оскільки якщо студент має научну діяльність, у нього є великі досягнення і великі перспективи. Змагалися студенти у 14 номінаціях. Конкуренція за першість була головною мотивацією. Кожен факультет презентував себе на сцені за мотивами відомого серіалу «Ігри престолів». Нам треба тут і зараз вирішити, хто посяде у залізний трон. Найактивніших студентів нагородили почесними грамотами, а також спеціальними грошовими стипендіями. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували книгу «Приклади навчають». Автори – відомі миколаївські історики та краєзнавці. Нова книга Євгена та Кирила Горборових продовжує авторську серію. В ній зібрані нариси про історичні моменти періоду 18-21 століття. Маловідомі або і зовсім невідомі факти подій на Миколаївщині. Аспект цих очерків, він різнообразен. Це об історії бойових кораблей, судов, об історії іноді непростих хитросплетений житті наших з вами земляків, об історії наград, так или іначе, теж зв'язаних з історією нашого міста. Я думаю, що вона буде цікава всім любителям і книги, і історії. Євген Горборов розповідає, працювали протягом 2 років. До книги увійшли 18 нарисів, проте це далеко не весь зібраний матеріал. Ті, які не потрапили, я думаю, що якщо буде наступна книга, читатель зможе прочесть їх вже в наступній книзі. У збірці є унікальні світлини та документи, переважна більшість раніше не публікувалась. Крім того, наявні ілюстрації рідкісних історично цінних речей, які стали основою для написання деяких нарисів. Оці цінні такі речі є, ілюстрації. Багато що Євген Григорович збирає сам. От він є ще і колекціонером, і купує ці всі речі, розшукує ці всі речі. От, і іноді, як він каже, архівний документ дає одне, да, одну інформацію, а річ отака. Артефакт такий він дає, несе свою якусь теж непевне навантаження. Важко оцінити, що більше цінне. Ознайомитись та почитати книгу городяни зможуть у всіх бібліотеках Миколаєва. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!